Роман Іваньок тренується вже більше як 8 років, але через те, що в нього травма руки, яку він отримав під час того, як його народжували, він не міг приймати участь у змаганнях тайквондо. Приймав участь він в таких міських змаганнях, перемагав. 4 роки назад прийняв участь у першому чемпіонаті України по паратайквондо, який проходив в Запоріжжі, і там завоював срібну нагороду. Роман приймав участь в олімпійському класі К-44 ваговій категорії до 75 кілограм та понад 75 кілограмів. Кількість спортсменів, які приймають участь в цих змаганнях, не така велика, але треба, щоб була конкуренція, щоб вони обкатувалися тут. А Роман важить якраз рівнесенько 75 кілограмів, тому він може виступити, зважитись і по 75 кіло, і понад 75.